Так. Отже, повернулися практично всі. Наші колеги із Словаччини чи є тут? Олена, пані Славка. Так, ми вже тут. Доброго ранку, доброго дня. Доброго дня. У мене тоді пропозиція така, що ми з вами потім ще вже після короткої перерви сьогоднішньої, ще поділимося враженнями про ці приклади, ще раз проаналізуємо їх відносно того, скільки ми маркерів маніпуляцій там здобули. А зараз я запрошую все-таки до слова наших колег. Олено, я так розумію, що я візьму тоді презентацію, так? Так, добре, але тоді будете слайдами, добре? Ну, так, буду керувати. А хочете ви? Як буде зручніше? Доброго дня, Україна. Добрий день. Добрий. Добрий день. Так, тільки ми включимо. От тепер ми бачимо вашу камеру. Зараз його. Так, чудово. І що, включаю, да? Я включаю тоді презентацію. Якраз наші колеги висловлювали побажання і інтерес до нашого тренінгу тим, щоб дізнатися європейський досвід словацьких журналістів у тому, як переживалося і як оці часи коронавірусу ми пережили і переживаємо. В інформаційній сфері, звісно, теж. І професійній. Так, даю презентацію. Добре. Можливо, я спочатку, Сергію, представлю своїх колег. Українською чи англійською? Англійською, розуміє, основна маса? Так, очевидно. Але давайте тоді... я поки що зупиняю презентацію, щоб це... Вітаємо, пишуть, так, пишуть, це знаєте. Можна англійською, так? Я думаю, це. Тим більше, що в тренерській команді ми вказували і українською наших колег на падліті. Ми всі бачимо там. Вітаю. Добре, я буду англійською, але буду повільно, доступно. Якщо будуть якісь питання, тому що в мене 2 експерти поруч, а я як основний лінгвіст-перекладач, медіатор, тому я зможу потім зупинитися і перекласти. Сергій буде керувати цим процесом, сподіваюся. Так, я тоді зразу, щоб як ми працюємо, і тоді прошу в чаті давати мені такі хелпи, прохання про там десь зупинку, пояснити десь якийсь термін. І потім, після короткої презентації, у нас буде можливість задавати питання. Ви вже зараз можете формувати ці питання до наших експерток, і, відповідно, ми отримуємо на них відповідь. Отже, introduce. Okay, I will introduce. So I will introduce my colleague. This is our Dr. Slavka Pitoňáková. So she's our Dean of the Faculty of Humanities since 2019. So she has her university studies in journalism in the combination with the Slovak language and literature, so which she completed at the University of Konstantin the Philosopher in Nitra, Slovakia. Later, she did her dissertation in the field of mass media studies in the study program Marketing, Communication and Advertising in 2011. So after she completed all her studies, she continued as a journalist and also for a while as a teacher of the Slovak language and literature at school. But since 2006, she has been working at the Department of Media, Literature and Cultural Heritage at our university, that is the University of Жиліна, Slovakia. So in her research activities, Slavka Pitoňáková focuses on the connections of journalism with selected areas of marketing communication, especially public relations and advertising. She publishes in numerous scientific and professional journals and proceedings, and she's a member of the editorial boards of several journals. So she has participated also in a number of various conferences, and she's a member of the research team of several scientific research projects funded by various grant schemes. Also, she has been teaching at our faculty
and she is into media and marketing communication. For the needs of the presentation of student works, she created a platform in the form of the student magazine Contact. Various events and workshops are also conducted on monthly basis by our dean. She's a member of the Slovak Syndicate of Journalists. So welcome, and here is our dean, Slavka Pitoňáková, who is actually in co-authorship with Marián Grupač, our second expert, compiled this presentation, for which I will be responsible today. Окей. Друзі, я так само коротко, я ще вам надішлю в текст цієї презентації зараз в чаті, для того, щоб якщо ви там дещо упустили, то ви ще зможете там чи Google-перекладачем, чи яким чином, словацькою наш текст, ви зможете ще раз перекласти. Але ми розуміємо, що в нас пані Славка і пані Мар'ян, які представляють університет Жиліна. Прошу тоді, що ми можемо вже почати презентацію, так? Дуже приємно. Okay, I will say only a few words about the second expert, okay? So Marián Grupač. So he's actually also a teacher at the Faculty of Humanities, and he's a Slovak poet, novelist, publicist, university teacher. He worked as an editor in several literary periodicals in Slovakia, and he currently works at the Faculty of Humanities, where he teaches subjects related to ethics and the use of language in contemporary media production. He's a member of the editorial boards of the prestigious scientific journals such as Review of Contemporary Philosophy and Linguistic and Philosophical Investigation. And currently, he's also researching the use of taboo lexicon in the media and the phenomenon of the spread of hoaxes and alarm messages in the media space. Тобто, Сергій, це ваша тема. Так. І хочу сказати, що коли пане Мар'яне, ми шукали інформацію про пана Мар'яне, то перше, що мені вразило, я подумав, невже це він? Тому що перше, що було, це поет, це літератор, це такий дуже такий свіжий напрям в літературі. І виявляється, скільки талантів може бути в одній людині. Дякую. Отже, переходимо тоді до презентації. Дуже приємно. Так. Я вивожу, так? Якщо... Добре, я виключу відео поки що, щоб всім було зрозуміло і видно. Секундочку, де ж у мене презентація? Ось вона. Угу. Видно, так? Окей. Так, я буду тільки просити переключити, добре, слайди, щоб було зрозуміло, де ми знаходимося. Добре? Я зараз ще раз переключусь, тому що там поїхало трошки цим. Добре. Так, окей. І в мене таке прохання до нашої аудиторії. Як тільки щось не зрозуміло, чи якісь такі прохання зупинитися, ми відразу зупиняємося і даємо такий український фідбек. Да? Презентація у вас буде, да? Ви зможете собі потім вже після нашого тренінгу ще також з ним ознайомитись. Прошу. Добре. The topic of the presentation you can see is media in the time of corona crisis in Slovakia. Добре, можемо до другого слайду. Okay. So, the world of media has been changed by the Black Swan. Українською скажу, питання виникає, що таке Black Swan? Думаю, розумієте, це чорний лебідь. Да, це ті, хто читали відомо. Добре, тоді буде все зрозуміло. So what is Black Swan? So this phenomenon is based on a bestseller book by Nassim Nicholas Taleb, who in his book, The Black Swan, offers his perspective on the scrupulous, predetermined world of different types, mainly economic, academic, and business. Its relevance holds true until something unexpected happens. So we trust in our lives to various models, even though we experience numerous unexpected events in our lives on a daily basis. Events which would be difficult to predict or which can only be anticipated using a great deal of imagination. So the question is, why the Black Swan in the corona time?
In the prologue of his book, The Impact of the Highly Improbable, Taleb narrates a story about the inhabitants of the old world who, before discovering Australia, believed that all the swans are white. Their persuasion was very stable and firm, based on seemingly indisputable empirical evidence. And the people were surprised when they saw the first black swan. So during their existence, humans were confronted with all sorts of black swans, which took the world by surprise. So the black swan is, in his book, is referred to an unexpected phenomenon with a dramatic impact. So actually, black swan can be September 9/11, so the terroristic attacks which happened. Yes, under this phenomenon, we can mean terroristic attacks. Black Monday, the commencement of the internet, and of course, since 2019, the COVID-19 coronavirus disease. The pandemic was so unbelievable that despite the information from China from an early as 29th January 2020, the Slovak media provided its readers with a headline, "Careful optimism, investors are panicking, but the coronavirus does not seem to be the black swan." However, within a span of several weeks, the media ran completely different headlines, which copied the media perception of the situation. The coronavirus unexpectedly strikes the economy. То другий слайд, Сергію. Так. Ага, то. It is the case of the black swan. The coronavirus represents a perfect black swan for markets, analysts say. The black swan has returned. It threatens to cause the worst economic crisis of our time. So actually, the black swan became a nice or not very nice metaphor to describe the situation which can surprise us when we got used to some traditional or habitual pictures of the day and when something unexpected happens. So let's go to slide number 3. Третій слайд. Так. Okay. The corona crisis, of course, disrupted, broke our daily routine. What can be easily expressed through a marketing slogan, higher consumption of the media, lower volume of advertisement. The American daily newspaper, The Washington Post, has expressed this thought clearly. Numerous American newspapers will not survive the current problems. Due to the massive decrease of advertisement in the media, newspapers are on the budget and people are being dismissed in spite of the fact the interest in reliable information in these times is paradoxically on the increase. So it is necessary to highlight that a quality journalism plays actually a powerful role, and that journalism is often discussed in academic and professional environments. The amount of journalists and the editorial costs were, of course, reduced. The corona crisis has made these numbers of unemployed journalists even larger. So today, it is particularly important to point out quality and professional journalism, which is able to deliver really relevant information to the recipient in the time of the so-called infodemic. So persuasively disprove media hoaxes, it means fake information, yes, and instead posing facts in order to perform its mission. So it's possible to divide the dramatic change which we face today into 3 categories. The interest in the media from the media consumer standpoint, audience preferences in relation to the media content, and changes concerning advertising customers. Тут цікава дуже, бачите, презентація, якраз і дуже наглядно, да, показує ті ефекти, які спостерігли, які відзначають наші експерти. Це те, що поведінка, бачите, поведінка медіа йде в одну сторону, в той же час ми бачимо в іншу сторону
іншими тенденціями іде це обсяг реклами, так, і медіаконтенту. І тут цікавий дуже висновок стосовно того, що люди якраз потребують професійних журналістів. Це те, що ми якраз ви не чули, шановні колеги, а ми якраз говорили про це там з учасниками тренінгу, що якраз журналісти потребують і професійної, підготовленої публіки, медіаграмотної. Ну, якраз це таке коротке це. Якщо можливо, будь ласка, в чаті, чи все зрозуміло. Кажу, що не зрозуміло, потім ми зможемо детальніше вже в себе переглянути цю презентацію. Можливо, по ходу якісь запитання, що ми зараз. Ідемо далі, так? Добре, 4-й слайд, Сергію, якщо можна. Так, зараз. Угу. In spite of high rankings. Перепрошую, зараз я поверну. Ага, трошки назад, попередній. Зараз, тому що якщо зараз ми будемо ближче до словацької ситуації. Так, ось воно. Why is the decline in advertising? Yes, чому зменшилася саме реклама? Yeah? So in spite of high ranking or consumption of some media types, it cannot be stated that the above mentioned would have a positive financial influence. So of course, it is not reasonable for companies to invest money in advertising if the consumers are not able or are limited in spending their money, or when they do not want to buy their products, which results in the collapse of advertisement incomes. Consequently, the Slovak media revised this year's management plans, many of them reducing the number of external and internal employees or cutting their wages and salaries. Nowadays, it is clear that there will be a decrease in these costs, but it is nearly impossible to estimate how severe the slump will be. The dynamic of investing money in the media will be influenced by the health status of population, which is closely linked to the elevating the measures, getting back into the groove as far as shopping behavior is concerned. The coronavirus decreases the sale of the printed media worldwide. Так, ми, думаю, ви побачили, що і ті, хто працював в онлайн, просто в медіа, в Україні також відчув жахливі були такі моменти, особливо, я пам'ятаю, березень, квітень, коли різко скоротилася реклама, коли бізнес ліг на дно, да, теж разом з коронавірусом, з карантином, і це відобразилося, зрозуміло, і на медіа, які справжніх, здорових медіа, які залежать від рекламодавців, які залежать від своєї аудиторії. В тому числі ми бачимо, що це примусило і як словацькі медіа, так і українські медіа шукати інші шляхи для монетизації, в тому числі для збільшення електронних підписок, для продажу електронних продуктів інформаційних. Ідемо далі, так? Ідемо далі. Так, Сергію, повністю згодна з вашою позицією і коментарем про те, що в Словаччині так само зменшилася кількість advertisement, тобто рекламних, яких зменшилась кількість журналістів, на жаль, тому що скоротилися кошти, але з іншого боку, саме тема коронавірусу, вона стала таким бумом для журналістики, тому що було про що писати, та є. І люди зацікавлено сприймали будь-яку інформацію. Правда, ми потім побачили, десь в серпні вже дослідження показали, що вже матеріали із рубрикою «Ковід» не збирають в житті аудиторії, не є гарантією аудиторії. Ну, але той момент це було так. Зараз можна подивіться, будь ласка, на графу, на diagram. Тут можна бачити «The coronavirus fascinates the media». Можете подивитися по місяцям, як це відбувалося саме в Словаччині. Number of corona articles in Slovakia, okay? So, for example, from the 1st of January to the 31st of December 2020,
A large number of articles on coronavirus have been published in the media. Interest in information increased. Interest in the news increased. There has been a temporary increase in interest in special sessions dedicated to the pandemic. There is a growing interest in leisure and entertainment formats. And there is a growing interest in fake news. In comparison, the so-called period of fake news, that the so-called contemporary fake news also spread in the period of the Spanish flu. Let's have a look at slide 6. Шостий слайд, давайте подивимося. І порівняємо коронавірус з іспанкою. So, period fake news. So let's say some information from that period. Due to the high number of infected soldiers, the public accused public houses of spreading the epidemic. And at the same time, vendors spread rumors that alcohol was the best antidote to the disease. Second, according to the people, they also believed that the cause of the flu was rotting corpses in the trenches, or that harmful substances accumulate in their bodies due to the sexual abstinence of the soldiers. Others claimed that it was a consequence of the deployment of war gases. Some countries claimed that the enemy used the disease as a weapon. Тобто, як ми бачимо, все, що завгодно стало причиною. Стала причиною, не причиною, а що стала як панацея алкоголь, як захисник. Друга причина виникнення – це ті люди, які померли саме від коронавірусу, і в землі, скажімо так, їх мікробіологія стала теж дуже зловісним фактором. І третє, що це якісь країни, які з нами не в дуже гарних відносинах, вони випускають якісь певні військові гази, які десь. Тобто було дуже багато фейку в новинах. Так, що це чиєсь лабораторні, там, чи, причому в залежності від країни, це, ну, в залежності від напрямку думки, да, вказувалися, чи ті, чи інші зробили. В Україні, як ви знаєте, з російських видань були 13, здається, лабораторій натівських працювало. З цих же ж фейкових новин ми могли дізнатися про це. От, так, ідемо далі. Так? Добре, йдемо далі. Так, so fake news, yes, it's interesting. So an American actor, Denzel Washington, was asked by journalists for his view on the media and the information they provide. The well-known actor and director then said an interesting sentence: if you do not follow the news, you are uninformed. If you follow the news, you are misinformed. Тото реалії нашого часу. So false or alarm reports thrive best in times of crisis. Today, at a time when we are being attacked daily by reports of the spread of COVID-19 virus, we are exposed to a much more intense flow of information than ever before. It is evident that the most suspicious, dubious, and unverified reports thrive. It means become popular. One of the reasons may be the fact that in the area, messages, especially false messages, spread the fastest and are able to reach a relatively large sample of recipients in a relatively short period of time. It seems as if it is not important to find the truth today. It is essential at this time to be the first, but not to publish the truth. Using, for example, tools called framing, the same message may ultimately look completely different when we draw the recipient's attention to the part of it that we want to expose. Some, like, let's say, bad news what caused their deaths of people, like at least 800 people worldwide died in the first 3 months of this year as a result of coronavirus misinformation. Why? Like, their American Journal of Tropical Medicine and Hygiene published some articles, and it was mentioned that in many cases, the cause of death was the ingestion of methanol or cleansers in which victims would hope to protect them from infection. At the same time, in connection with the misinformation circulating in social networks, hospitals received about 5,800 people
who were trying to cure the coronavirus or prevent it in a dangerous way. Consumption of large amounts of garlic, чеснок, and vitamin supplements appeared among scientifically unsupported treatments. But in some cases, people also drank cow urine. Тобто люди вживалися до всіх методів, і часник, і навіть, уріна коров'яча або інші дезінфектори для того, тому що вірили в першу хвилю, що це поможуть, це буде панацея від коронавірусу. Ми на початку нашого обговорення згадували з учасниками, учасницями про імбир, як він зріс в ціні в 10 разів, чесник, лимони, які рекомендували вживати під час, на початку цієї пандемії. І навіть про версію, про те, що вони поширюються через банан. Пам'ятаєте, була така версія у лютому 2020 року. От. Дякую. Ідемо далі, так? Далі, так, там вже там. Okay, so the government of the Slovak Republic greatly helps disinformation in the Slovak Republic with its chaotic regulations. When disinforming and hoaxes spread, it is an advantage if there is chaos in the information. Another factor is the level of education and trust in the institution. In countries where the state apparatus operates at a high level, there is also greater trust in institutions and authorities in individual sectors. Thanks to this, countries such as Sweden, Finland, and Switzerland managed to keep the numbers of hospitalizations at relatively low values, despite the absence of long-term restrictions, lockdowns, and quarantines. A recipient who can distinguish essential information from irrelevant information can be called media literate. Critical access to the media and receiving information from several verified sources provides us with a broader overview, and we are able to evaluate the information multi-sided and avoid manipulation by the media. Okay, so the question is how to protect ourselves and if we can protect ourselves from their fake news. Тема нашого тренінгу, переходимо до м'яса. The Slovak authors Markoš and Gajovic created a set of 5 rules that help the recipient to obtain quality information. First, monitor credible media that process information in a correct manner and hold a line of opinion and do not change their views on the topics covered. Number 2, monitor media that have opposing views if we consider them credible. It will help us keep our views. Number 3, monitor foreign media. As a rule, they have a larger budget, so they can focus on topics in more depth. Number 4, our own emotions, which articles evoke, can distort our view of the topic. So try to not to be emotional, yes, whenever you read some news. And number 5, for some topics, it is necessary to broaden the range of information received. For example, by reading books or watching quality documentaries. Так, читайте книжки, це класно. Так, збагачуйтеся, і головне порівнювати, читати і порівнювати. Так, і мені дуже приємно, що, в тому числі, бачите, колеги словацькі ще давно, вже 4 роки тому, ще визначили ці правила, і їх 5 є. Ми, до речі, от після короткої перерви з психологічними аспектами познайомимо теж з 5 правилами, такими, на нашу думку, які можуть допомогти. Відразу, ще раз, якщо можна повторити, перше – це дивитися, читати, спостерігати, відзначати довірені, такі перевірені медіа. Друге – дивитися в медіа, знаходити різні точки зору. Якщо одне медіа не дає різних точок зору, то треба, шукати інше медіа, яке дає іншу точку зору. Моніторити іноземні медіа, це, на жаль, така, там вищі стандарти, там вища дещо зберігається конкуренція, і для нас, і для, я бачите, як для колег Словаччини це є теж актуальним.
І четверте, зберігати, звісно, таку як дистанцію, тобто не впадати в емоції, не піддаватися емоційному якому впливу, Так. про який ми якраз говорили, ну, буквально декілька хвилин перед цим, бо ми якраз говорили, що будь-яка маніпуляція – це насамперед намагання людину вивести в емоційному такому стані. Ну і читайте книжки, збагачуйтесь, дивіться якісну документалку, якісні фільми. Так, прошу в чаті, будь ласка, ще запитання і так далі. І вже готуємося до запитань до наших експертів. Так, останній там слайд залишився. Такий conclusion. Так, okay, so how to continue, yeah? So at the time of the corona crisis, we saw media antinomy. So what is antinomy? The demand for quality information and other selected media products increased, but at the same time, the interest of advertisers to invest money in advertising declined. So which created, of course, a difficult situation for the media. In the long run, it was relatively simple. If there was an increase in demand for the media, the price of advertising increased, and advertisers did not hesitate to pay large sums of money for it. So the already mentioned black swan disrupted the model that worked for years. Some media is reaching record levels during the coronavirus pandemic. Others, of course, face very hard times. We should say that no medium in Slovakia has been properly prepared for a model of extremely high interest in quality reporting information combined with a dramatically declining interest in advertising that reduces the economic ability to provide editorial processes. It should be emphasized that quality journalism was and still is both financially and morally underestimated. Each crisis reveals even more weaknesses of any system or entity, but for some, it can create great opportunities. The crisis can then be used by the strongest players on media market, those who are able to capture the digital market. But the crisis poses opportunities even for those who are currently able to make full use of their abilities and skills. Тобто наше українське виживають найсильніші, працює в цей час, але це теж час можливостей для тих, хто зможе скористатися ними. Дякую за увагу. Надзвичайно вдячний за вашу змістовну презентацію. Колеги, можна теж включити, можливо, звук, трошки поаплодувати нашим друзям. Ну, принаймні цей. Прошу, колеги, вибачте, з вашого дозволу я надішлю презентацію, да, нашим учасникам, щоб вони могли потім її пізніше переглянути. Так. Вона дуже змістовна, і кажу, і можна до неї повертатися. Так, вже ви бачите в чаті, у вас надіслана ця презентація. Прошу запитання до наших колег. Чи підніміть руку, чи напишіть, будь ласка, що ви з цього приводу думаєте. Так само, можливо, ще уточнення якесь, можливо, не все було зрозуміло. Дуже насичена і дуже така чітка презентація. Прошу, друзі. Чи є запитання? У мене поки наші готуються. Є запитання, чи наші панове експерти, вони ж працюють в освітній галузі, да? І скажіть, яким чином, ну, і якраз оцей запит на якісну журналістику, на оці відповіді, на оці виклики, які ставить перед нами коронавірус, перед нами журналістами, яким чином він відображений вже в навчанні? Тобто, які, можливо, нові блоки, які нові предмети, на що звертаємо увагу під час підготовки журналістів, тому що для нас це теж дуже важливо, як готувати нових журналістів для таких умов і як допомагати перед підготовці журналістів вже професійних. Вибачте за таке довге питання, Олена, вам треба це перекласти, чи як це? Коротко, які нові нові навчальні програми, чи які нові дисципліни, які теми з'явилися в університеті для журналістів в цей час, для того, щоб підготувати журналістів до таких
викладів. Slavka, Čo bude? potom ja poviem. Teraz, keď potrebujete kvalitných žurnalistov v tento čas, čo my máme, aké nové programy, alebo aké nové predmety? Добре, будемо, окей. I will try to translate. Українською, так? Добре, будемо зараз так. Ну, там. Dobrý deň, ďakujem za otázku. Koronakríza nastolila veľmi vážne problémy v oblasti žurnalistiky, Розумієте це ще? Так, так. Так. ktoré, myslím, vychádzajú aj z predchádzajúceho obdobia, keď žurnalistika vôbec a výchova žurnalistov bola, myslím, aj v slovenskom priestore pomerne dosť zanedbávaná. З попереднього періоду на Словаччині, на жаль, журналістика, а саме відношення до цих предметів були дуже занедбані. Status novinára v ostatnom období pomerne poklesol, čo vychádza aj z toho, že novinári sa nie dostatočne venovali takej tej bazálnej povahe svojho povolania, a to znamená vyhľadávaniu kvalitných informácií a sprostredkovaniu kvalitných informácií smerom recipientom. Угу. Але стан журналістики, а саме позиція журналістів зараз трошки змінилася, але це було пов'язано з тим, що в минулому журналісти не були дуже, не займалися тим, щоб демонструвати цю таку квалітну інформацію. Тобто, якісно, не були зосереджені на якості інформації. Це проблема помітна. Zásadný problém, myslím, je v tom, že mnohé médiá neboli ochotné investovať do kvalitnej žurnalistiky a do investigatívnej žurnalistiky, a tým sa vytvoril priestor pre podporu tzv. Infotainmentu, čiže takej tej zábavnej informácie, a pre podporu bulvárnej žurnalistiky. S tým ďalej súviselo aj to, že vysoké školy ako inštitúcie pripravujúce budúcich žurnalistov museli na túto situáciu zareagovať a zvlášť po období koronakrízy budú musieť prehodnotiť, ako pristupovať k výchove žurnalistov. A osobne som presvedčená, že niektoré to už aj robia, pretože je nesmierne dôležité klásť dôraz na prácu s kvalitnou informáciou, na vyhľadávanie overených zdrojov, relevantných zdrojov informácie, na dôraz klásť na analyzujúci prístup k informáciám. To odznelo aj počas prezentácie, že je nesmierne dôležité, aby žurnalistom, aj recipientom žurnalistických obsahov bol človek, ktorý má jednak príslušné vzdelanie, ale jednak aj je veľmi ščítaný a má naozaj veľký všeobecný prehľad o veciach. Doplní ma ešte kolega, doktor Grupač, chce niečo povedať. Все зрозуміло українській публіці? Так. Розумієте, бачите, дуже все зрозуміло. Якщо треба, то... Dobrý deň. Ja na margo vašej otázky by som možno konkrétne odpovedal v kontexte našej školy, našej katedry, našej univerzity, kde pripravujeme budúcich odborníkov aj v oblasti médií, teda aj v oblasti spravodajstva. A ja osobne som presvedčený o tom, že kvalitná žurnalistika alebo kvalitné spravodajstvo stojí na dvoch veciach. A jednak je to možno doteraz opomínaná etické hľadisko, etika, a potom kritické myslenie ako schopnosť selektovať informácie, ktoré potrebujem a ktoré môžem využiť. Я думаю, все зрозуміло українській публіці. Так, зрозуміло. A práve to pripravujeme a realizujeme aj so študentmi. Majú napríklad fungujúci už niekoľko rokov projekt Hoaxová inkvizícia. Hoax, тобто це як фальсифікація, підробка. Na platforme Facebooku, kde sa snažia pochybné alebo podozrivé správy detekovať a overovať zdroje a snažiť sa hľadať pravdu.
Ну, це те, що, Сергій, перед тим, як ми включилися, ви показували, чи то інформація правдива чи неправдива про БМВ, про там те, що приходять до квартир, до дітей. Тобто цим самим займаються колеги зі студентами. Taktiež ich študentov upozorňujem, aby neboli paranoidní, aby sa nestalo to, že nebudú ničomu veriť a všetko si budú overovať, ale je potrebné mať tú zdravú mieru kritického myslenia a vedieť, ako si overiť informácie, ktoré informácie sú potrebné a ktoré nie на то, що потребує. Так, і хочу подякувати нашим колегам, що якраз ми зараз з вами робимо ту важливу справу, тому що ми ж зараз працюємо над онлайн-курсом, який зможуть побачити як студенти, так і вже професійні новинарі, журналісти. І, відповідно, тим самим робимо свій внесок в таке підвищення кваліфікації. Да? Сергій, ще одна ремарочка, пані деканка хоче додати, якщо можна. Так, звісно. Ešte by som doplnila informáciu, že je nesmierne dôležité vzdelávanie nielen študentov, ale celkovo spoločnosti vôbec. Naša univerzita poskytuje aj vzdelávanie pre seniorov. Сеньори – це вже люди доспілого віку. У нас університет займається і цим. A aj kolegovia, a ja sama aj kolegovia z našej katedry sme zabezpečovali seniorské programy vzdelávania zamerané práve na podporu mediálnej gramotnosti aj starších skupín obyvateľstva, čo si myslím, že je veľmi dôležité aj na Slovensku a určite aj v iných krajinách, pretože tie dopady rôznych hoaxov a rôznych ďalších problémov, ktoré v médiách môžeme evidovať, majú určite dopad na celú spoločnosť naprieč všetkými генераціями. Тобто, зрозуміло, взділування – це освіта, це наше це слово освіта. Дуже добра справа і дуже важлива справа, тому що ми розуміємо, що якраз люди старшого віку, вони найбільш страждають від цієї хвороби, а вони піддаються масовому інформаційному впливу і не маючи відповідних навичок критичного мислення, на жаль, це пострадянський такий синдром, коли нас не вчили критичному мисленню, да, старше покоління, вони можуть робити неправильні рішення. У нас є, на жаль, вже трагічні випадки, коли люди відмовлялися від вакцинувації, відмовлялися від виконання санітарних певних норм і мали вже трагічні ці наслідки. Тому дуже важливо ви справу робите. В нас в Україні теж це проводиться. І ще, з вашого дозволу, такі запитання є від наших колег. Таке, якщо можна вже коротко, да, в режимі бліцу, бо у нас час витре. Добре, Галина Жук запитує, правда, більше так в сфері, ну, цікаве питання. Як гадаєте, що буде далі з цією коронакризою, що підказує ваша професійна інтуїція, аналітичні навички? Що буде далі з кризою, що підказує? Це ваше аналітичне мишлінка вам. No môžem. Так, teraz pán Marián Grupač. Він як поет, напевно, знає краще. Hovorím za seba, asi nikto sa neodváži povedať jednoznačne, ako to ďalej bude, ale ja osobne som presvedčený o tom, že už tá situácia nebude taká zlá, ako bola na začiatku, ako bola pred rokom. Ľudia, nebude to masovo, že teraz sa obrodíme, povstaneme a budeme múdrejší a budeme opatrnejší, ale určite ten konečný dôsledok tej krízy už nebude taký dramatický, ako bol na začiatku, už len preto, že možno trochu vymizne aj ten pocit strachu z neznámeho, ktorý bol práve na tom začiatku. Že je tu isté východisko, je tu nádej a šanca. Зараз ще коротенький коментар. Ja by som ešte možno doplnila za seba. Ja neviem predpovedať, ako sa bude vyvíjať koronakríza, ale možno je dobré si uvedomiť aj to, na Slovensku sa hovorí, že všetko zlé je na niečo dobré. A все зле на щось добре. A práve koronakríza ukázala neskutočnú potrebu kvalitnej žurnalistiky. A to, čo sa na Slovensku dlho podceňovalo, kvalitná žurnalistika, investigatívna žurnalistika, práve potom bol v nástupe koronakrízy obrovský dopyt. Problém ale bol v tom,
že bolo len málo naozaj kvalitných žurnalistov, ktorí by vedeli naozaj kvalitným a analyzujúcim spôsobom hneď prinášať kvalitné spravodajstvo. A to je vlastne pozostatok z minulosti. Myslím, že to funguje aj na Ukrajine, je to aj na Slovensku, že tá žurnalistika niekedy býva podceňovaná a neprikladá sa aj taký dôraz, ako by v skutočnosti mala mať. A práve si myslím, že práve tá koronakríza ukázala aj bežným spotrebiteľom médií, ale aj médiám samotným, že mať vo svojich radoch kvalitného žurnalistu, ktorý vie priniesť kvalitnú, overenú informáciu, je dôležité, je to podstatné a takí ľudia sú dôležití a treba do nich aj investovať financie, pretože bez financií to proste nebude fungovať nikde. Зрозуміло, що було знецінена журналістика, саме якісна, а зараз набула росту. Якісна журналістика. Так, це абсолютно сказати, що це наші таке відображення і нашої української дійсності сьогодні. І дуже дякую вам, експерти, за такий, за таке бачення глибоке цих процесів в частині впливу коронавірусу, впливу цієї кризи на розвиток журналістики. І дякую за оптимізм, поміркований оптимізм, що ми вийдемо сильнішими і якіснішими. І коротке запитання ще, якщо можна, від Ярослава Яковенка, від нашого. Якщо люди черпають інформацію лише з неперевірених джерел, з жовтої преси, то як же ж їх переконати в тому, що їхня інформація фейкова, як їх спонукати шукати достовірніші джерела? Якраз, очевидно, пан Ярослав говорить, бо він спілкувався, і спілкується як професійний журналіст з пересічними людьми, з людьми старшого віку, і розуміє, що це не так просто, Тобто, як ви бачите, як можна спонукати людей, особливо старшого віку, шукати все-таки інформацію в перевірених джерелах, а не довіряти оцим помийкам, сайтам, як ми називаємо, сміттярки, Трешові. Keď люди hľadajú informáciu, napríklad tie seniory, oni hľadajú informáciu stále v tej žltej prese, tá fejková. Ako ich prekonať, čo oni hľadali informáciu, čo bolo taký critical thinking, ako to urobiť, keď to oni stále hľadajú niečo také fejkové, to hoax. No, môžem vyjadriť. Toto nie je problém len seniorov. Ak niekto si vyhľadáva fejky a verí im, súvisí to podľa môjho názoru aj s tým, že ľudia sú osobne nejako prednastavení veriť niektorým informáciám. Je to aj otázka emócií. Čiže ak ja verím nejakej realite, tak som rada, že tú realitu vidím aj v nejakom médiu. A potom ma ani tak veľmi nezaujíma, či tá informácia je fake alebo fake nie je. Druhá vec je taká, že čo môžu s týmto robiť odborníci. Odborníci, tí, ktorí učíme na vysokých školách, tí, ktorí robíme osvetu, môžeme ľuďom vysvetľovať to, čo už aj odznelo v prezentácii, že nemôžeme sústreďovať pozornosť napríklad len na jedno médium, lebo tam sa nám zdá, že tá informácia je pre nás akceptovateľná. Máme aj právo, aj istú občiansku povinnosť sledovať informácie z rôznych zdrojov. Čítať rôzne médiá. Ideálne aj zahraničné médiá. Ja často aj študentom hovorím, učte sa jazyky, aby ste si mohli prečítať informácie nielen v slovenských médiách, ale čítajte si informácie v zahraničných médiách. A naozaj nemôžeme sústrediť svoju pozornosť len na jedno médium, pretože potom môžeme mať oklieštený prístup k informáciám. Čiže z pohľadu výchovy tej spoločnosti je dôležité neustále ľuďom pripomínať, študujte, pozerajte médiá, čítajte rôzne informácie v zahraničných médiách a ako aj kolega upriamil pozornosť na to, že treba byť vzdelaný. Čítajte knihy, sledujte dokumenty, učte sa históriu a porovnávajte si fakty. A jednoducho, myslím si, ak sa vrátim k tým seniorom, seniori sú veľmi ochotná skupina ľudí akceptovať práve napríklad knihy a práve kvalitné dokumenty, pretože často sú to vzdelaní ľudia s množstvom skúseností
A mnohí z nich sú aj radi, keď sú upozornení na to, že treba sa ďalej dovzdelávať, treba si čítať a poznať tú históriu. Oni radi pripomínajú, že tá história má svoje miesto v spoločnosti, že ju treba poznať. Takže oni sami, tí vzdelanejší, osvietenejší seniori sú potom šíriteľmi tejto myšlienky a to je dobré. Takže ja som osobne presvedčená, že bojovať s nejakými fake news možno iba vtedy, ak spoločnosť napriek všetkými generáciami bude mať vzdelaných ľudí, ktorí majú záujem sa ďalej vzdelávať. Bez toho to jednoducho nepôjde, pretože fake news sú založené na viere. Niečomu veríme. A pokiaľ je to podporené nejakým médium, ktoré povedzme šíri dezinformácie, tak nás to utvrdzuje v tej našej viere. A v tom prípade nejde o kvalitnú a relevantnú informáciu, ale ide o našu domnienku, že takto asi veci fungujú. Тобто освіта. Головне освіта і освіченість, і багатоджерельність, так, якщо це дуже стисло. Зділавання – це освіта. Чим ширше освіта, тим Так, і менше емоцій. знання мов, ну, це в принципі теж не є якоюсь такою, ну, для нас, можливо, є новинкою, але не для Європи, коли люди старшого віку вивчають іноземні мови, які намагаються розширити свій кругозір, да, отримують це впродовж життя long life education, проводять свою освіченість. І подякував Ярослав Бачимо, дякую. ваше Вам дякую. запитання. Ми вам дуже дякуємо. Часу, але дуже приємно було з вами поспілкуватися. Щиро вам вдячні і за оптимізм аналітичний, і за те, що ви сьогодні були з нами. Щиро вам вдячні. Дякуємо вам. Дякуємо. Гарного продовження. Галина теж. Привіт. Дякую. Вже приєдналися до нас. Отже, друзі, що ж, ми продовжуємо. Хоча в нас вже за графіком зараз має бути перерва. Так? Перерва. І в нас мала бути перерва там 11:45. Ну, давайте зараз зробимо з 11:53 до 12:00. Давайте 12:05. Друзі, колеги, давайте, можливо, після цього, якраз після короткої перерви, після кави, ми, і тут я радий вітати Галину Ганзілевську, професорку, доктора психологічних наук, психотерапевтку, якраз ми з нею розглянемо з вами ось ці психологічні аспекти резилієнсу. Якраз ми говорили про інформаційну стійкість, а більше з нею поговоримо про психологічну стійкість журналіста, яка ми потребуємо цієї психологічної стійкості, зрозуміло, в ту епоху фейків і ту епоху цієї інформації, яка на нас іде. Поки що у нас залишається там 10 хвилин, так? Давайте 12:05 розпочнемо знову. Так, я поки запис зупиняю.